Далі скажу, чого я сюди включив Джентаму. Джентама вже не новинка, але трохи недооцінений наш гібрид. Я її включив чому? Ми вводимо нову капусту, яка називається Корсума. Я її трошки пізніше покажу. Це сегмент Джентами, також 90-100 днів, але кругла. Ну, тому що останнім часом багато виникає запросів, багато питань. Хочуть цього сегменту, але хочуть не плоску, а хочуть круглу капусту. Ми її будемо, надіюсь, що вже введемо восени також, якщо буде наявності насіння, тому що це новий гібрид. Джентама, так само як і Корсума, дуже пластичні капусти. Тобто в ультраранні сроки висадки навесні, вона за 90 днів формує прекрасну продукцію. Всередині літа ви вже можете мати гарну продукцію. Не знаю, в цьому році, але в прошлому році був непоганий стимул, непогані гроші заробляли. Більш пізніші сроки, літню висадку, осінню уборку дуже непогано зберігається. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.